Хто був минулого разу, можете пам'ятати. Хто не знає, трошечки нагадаю. Минулого разу ми роздумували про Ісуса і Старий Заповіт, або Його відношення. І ми говорили про те, що Він, в принципі, нічого нового, те, що Він написано в Біблії, що Він не заперечував і не відкидав, але Його слова особисті, що Він прийшов не відкинути, не зруйнувати, але виконати. І, звичайно, що в ньому, власне, виконався всі обітниці або більшість обітниць, які були описані в Старому Заповіту. І він був тою надією, дивлячись або надіючись, на яку жив весь Старий Заповіт або всі праведники Старого Заповіту. Він так само не проповідував проти тогочасних держав чи урядів. Ми, читаючи, слухаючи, знаходячи його слова, ми не знайдемо жодного заклику до повалення існуючої влади, до встановлення нової чи якихось інших речей. Але про що ж він проповідував? Що ж нового він прийшов і говорив? І про що або що була найбільш актуальною проповіддю Ісуса Христа? Про що він говорив? І що нового насправді він сказав? Четвертий розділ Євангелії від Матвія, 17-й вірш. І цей вірш, якби з того часу починається, це коли Ісус перейшов жити з Назарету у Капернаум. І далі ці слова. І з того часу Ісус розпочав проповідувати і промовляти: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. І зразу ще один можна 17-й вірш прочитати. Перепрошую. Отже, і 23-й вірш. І ходив він по всій Галілеї, по їхніх синагогах, навчаючи та Євангелію царства проповідуючи, і вздоровляючи всяку недугу і всяку неміч між людьми. Що було центральною темою проповіді Ісуса Христа на землі? Царство Боже. Царство Боже – це було єдиною центральною темою, про яку він проповідував. Цікавий факт. Коли він був в останні, можна сказати, хвилини на своїй землі, на цій землі, живий, при цьому житті, про що звернувся до нього з проханням злочинець, який висів поруч? Згадай мене де? В царстві Твоїм. Зауважте, він не просить: прости мене, Господи. Він не каже: прости мої гріхи, хоча Христос прощав гріхи. Але він говорить цікаву річ. Згадай мене або спогадай мене, коли прийдеш у царство своє. Як його знали? Людина, я не знаю, наскільки цей злочинець був близький до Христа. Чи чув він його проповіді, чи бував він на його проповідях. Оскільки він був засуджений за злочини, причому він сам визнавав, що він гідний цього покарання, отже він визнав своїми словами, що він був злочинцем. Напевно, він був не найближче до Христа, напевно, десь був далеко від нього. Тим не менше, людина, яка, можливо, тільки краєм вуха чула про Христа, він знав головне, про що він проповідував. І це, звичайно, царство. Отже, Христос проповідував про царство. Царство Боже, Царство Небесне. Як ми бачимо, цей злочинець, він, можливо, один із небагатьох, хто правильно виразив Твоє царство, тобто царство Ісуса Христа. Мало де ми знайдемо в Євангеліях такий зворот, щоб люди підходили до Ісуса Христа з такими, а вірніше, ми ніде такого не знайдемо. Тільки цей злочинець це напряму визнав. Отже, але що ж в цьому царстві і чому він проповідував, власне, про царство? Царство – це було, звичайно, що сподівання всіх тогочасних євреїв. Всі, хто думали про Ізраїль, про добро для Ізраїля, то вперше, що в них було на устах – царство. Царство Ізраїля, царство Боже для Ізраїля, або зміна царства. Царювання Ізраїля, царювання Месії, царювання Спасителя – це те, про що вони мріяли і про що вони говорили між собою.
Це те, чому починалися різні бунти, це те, про що десь навчали і ті самі фарисеї. Всі вони думали про царство. Вони мріяли про царство. І ось з'явився Ісус Христос, і Він починає проповідувати не про що інше, але про царство. Але саме цікаве те, що Він, звичайно, проповідував абсолютно не те, що вони собі уявляли. Абсолютно не те, як вони собі уявляли це царство. І ось Він говорить: покайтеся, бо наблизилось Царство Небесне. Слід зауважити, що слово «покайтеся» або «метаноя», «переміна думок» – це не було виключно якесь духовне слово. Це було звичне слово, яке вони використовували. І навіть такий історик, про якого ми можемо читати, євреї його відкидають, але Йосиф Флавій, є його праці. І він був аристократом. Одного разу, навіть коли він звертався до повстанців, зелотів чи до єсеїв, він говорив їм так само це слово – покайтеся і віруйте мені. Чому він так їм говорив? Тому що вони хотіли встановити царство Ізраїля шляхом бунту, шляхом повстання, а він був представник аристократії, який прийшов до них з метою, щоб вони не повставали, а щоб вони якось мирно, дипломатично вирішували певні якісь свої бажання, певну якусь свою автономію мали чи більше прав здобули. Отже, це слово використовувалось, і пряме його розуміння – змініть свою думку. Ось він говорить: змініть свою думку про царство і прийміть добру звістку або Євангелію царства. Яке ж царство і яка добра думка? Ми зауважили вже, що є два царства. Царство, як це представляють люди, і царство, як це представляє сам Бог через Ісуса Христа. Що ж в цьому царстві? І що це за царство? Ще один текст, який трошки допоможе нам більше зрозуміти про нього. І це, звичайно, що пряма мова, знову ж таки, Ісуса Христа. Рідко, коли Він відповідав на прямі запитання. Тому що більшість прямих запитань, які були поставлені Христу, ставились з якогось підступу, із заздрості, для того, щоб зловити Його на слові. Але ось був момент, коли одна людина... В принципі, на той момент він запитував, щоб щось для себе зрозуміти. І ось цей текст написаний в Євангелії від Івана, 18 розділ, з 33-го вірша. «Тоді знову Пилат увійшов у приторій і покликав Ісуса, і до нього сказав: „Чи ти цар юдейський?" Ісус відповідає: „Чи від себе самого питаєш ти це? Чи то інші тобі говорили про мене?" Пилат відповів: „Чи ж я юдеянин? Твій народ та первосвященники мені тебе видали. Що таке ти вчинив?" Ісус відповів: „Моє царство". Зауважте, дуже важливі, серйозні слова, які треба запам'ятати. Тут він не говорить «царство Боже» чи «царство небесне», а він говорить, власне, «моє царство». І моє царство може представити людина, яка є, скажімо так, якби господарем або царем цього царства. І ось Господь говорить: «Моє царство не із світу цього. Якби із світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеєм. Та тепер моє царство не звідси». Отже, основна характеристика цього царства, яке проповідує Ісус Христос, воно не від світу цього. А оскільки не із світу цього, є ряд факторів, які його відрізняють. І просто ми переглянемо кілька із них. І перше – це те, як воно створюється і як воно досягається. Як воно створюється? Як зазвичай створюється царство на землі? Якась частина території, або якось мирним шляхом об'єднується, або воює, щоб здобути свою незалежність, проголошує собі свого лідера, і вони називаються якимось царством чи державою. Як же відбулося це царство? Це царство відбулося шляхом смерті царя. Царство заснувалося шляхом того, що цар помер. Ні одне царство так не починається.
Зазвичай бувало не один випадок, ми бачимо, що коли цар вмирає, його царство закінчується. І це є в біблійній історії, наприклад, цар Соломон, після нього царство Ізраїля як таке закінчилось, воно розвалилось на два царства, або багато інших прикладів. Але це царство, воно почалося з того, що його цар помер. І ось такий був в нього початок. Як воно досягається? Або як можна в нього вступити? Це так само для того, щоб вступити в царство якоїсь країни, треба, ну, якби представити себе добрим громадянином. Коли я прошусь до якоїсь країни, я хочу бути їхнім підданим, я мушу за себе щось добре сказати. Мене, можливо, мають хтось за мене поручитися, сказати, та це дійсно хороша людина, він буде добрим громадянином. Є відповідні органи, які дивляться, він буде добрим чи він буде поганим. Добре, ми йому даємо дозвіл. Як же ж в цьому випадку це царство досягається тим, що людина визнає себе грішником. Визнає, що я негідний насправді бути в цьому царстві. Ісус Христос прийшов і сказав, я прийшов, щоб кликати грішних, а не праведних. Цікавий вислів. Кликати, і ми можемо вже впевнено заявити, в царство, тому що він звіщає царство. Кликати в своє царство грішних, а не праведних. Отже, туди попадає тільки той, хто визнає, так, я грішний, я недостойний, я не маю права, але я прошу про милість. І воно не досягається людськими методами. Неможливо якось війти в нього по блату, ми знаємо, є такі. Неможливо якось за гроші його набути. Ми знаємо, наприклад, на той час, коли був апостол Павло, це, звичайно, відомий факт. Римське громадянство було цінним. Той, хто мав статус громадянин Риму, він був, скажімо, білою людиною, на відміну від всіх інших, мав більше прав набагато. І ось один чоловік, сторож тюремний, він сказав до Павла, за великі гроші набув я оцей статус громадянин Риму. Але в даному випадку такі методи, людські методи, вони тут не проходять. Ніхто не може купити це за гроші, чи якось прийти по наслідству. Павло сказав, а я в ньому і родився. Тобто я прийняв його як по наслідству. Але це царство по наслідству, за гроші, якимись іншими методами не набувається. Є тільки один метод – визнати себе грішним і просити про милість від царя. Друге, про що я би хотів сказати, що стосується цього царства, воно не виконує людських планів, або воно не відповідає людським ідеям, чи ще один, можливо, характеристика, не задовільняє власні людські амбіції. Ісус Христос, дивлячись на своїх апостолів, які думали про царство по-людському, вони сперечались, хто буде старший, хто буде вищий, а Він їм говорить і з докором, і з любов'ю, і з настановленням, тому що вони цього ще не усвідомлювали, він їм говорить, скажімо, розстановку сил. Він каже, хто хоче бути більшим, нехай буде ким? Слугою для всіх. А хто хоче бути найбільшим, нехай стане найменшим. Як це може бути? І Христос говорить далі, чи ви бачите, як відбувається в світі в цих царствах? Володарі, ті, що мають більше влади, вони тиснуть тих, що менші, а ті, що ще вищі, вони тиснуть і тих володарів, але між вами так не буде. Хто вищий, він буде більше ще служити, а хто ще вищий, він буде ще більше служити. Хіба це є виконання людських амбіцій? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. І установка, яку Христос залишив для цього царства – служити. Не досягати статусу чи становища, а служити один одному. Вона кардинально відрізняється від будь-якого царства земного. І звичайно, що ні в одному царстві
ця позиція, вона не відображається. Отже, що ж до власних амбіцій, чи тут, скажімо так, питання, чому мені потрібне це царство? Що я там зможу досягти? І коли ми подивимось правді в очі, на землі людина мало що може досягти. Ми говоримо про дві сторони. Звичайно, людина, яка звільняється від гріхів, вона для себе досягає дуже багато. Вона стає вільною чи від куріння, чи від алкоголізму, чи від багатьох інших, там, від наркоманії, від поганих слів, від багато чого. Бог робить її вільною, тобто вона може для себе багато чого досягти. Але інший план, такий момент, як чи то кар'єрний ріст, чи то якісь посада, яку я можу отримати, це неможливе в цьому царстві. Воно повністю знівельоване цими словами Ісуса Христа. Хто хоче бути більшим, нехай служить. Тобто, фактично, він зазначає, що якогось там, скажімо, преференції ви не зможете здобути. Хто входить в це царство, він обрікає себе на те, щоб служити іншим людям. Хто хоче бути в цьому царстві, бути разом зі мною, він зобов'язаний працювати на благо інших. Чому Ісус Христос має право це говорити? Тому що він цар, і він зробив найбільше, він помер за всіх своїх підданих. І це дійсно унікальне таке становище, унікальний факт. І ось це царство Ісуса Христа, воно кардинально відрізняється від всіх земних царств. Третій фактор, який би я хотів відзначити, що це царство, воно використовує інші методи. Яким чином царі земні або людські, або звичайні людські царства, вони, скажімо, заставляють людей до чогось? Є, наприклад, закон, який регламентує, що за певні злочини ви будете мати певні покарання. Є, скажімо, трудовий кодекс, який регламентує, якщо ви будете працювати, ви маєте право на заробітну плату, і вона має бути відповідною, якісь соціальні забезпечення і багато чого іншого. Але царство Ісуса Христа, воно і тут відрізняється. Воно використовує інші методи. І головний метод впливу в цьому царстві – це любов і особисте бажання внаслідок зміни або внутрішньої переміни, або переміни серця. Головний чинник, завдяки чому люди можуть здійснювати певну працю, чи звершувати служіння, чи використовувати оті дари, які дає Дух Святий за призначенням, це любов. І в першу чергу це любов не до себе, а до інших. Дуже так само такий важливий фактор. Любов до інших – головна рушійна сила. Ніхто в цьому царстві не заставляє нікого іншого. І немає методів, тому що Христос фактично не залишив таких заповідів, щоб ми могли один одного якось карати. Ми знаємо, є методи церковної дисципліни, але це не є фактично методи карання. Тому що, коли навіть людина виключається з церкви, то церква тим самим говорить, що ти ведеш невідповідний спосіб життя, і ти духом, по духу ти до нас не належиш. Це навіть не можна назвати покаранням. Це є констатація факту. Людина сама робить свій вибір. Вона є учасником цього царства, і ніхто не може заставити її якось працювати. Тільки любов, яку Бог проявив до неї і живе в ній. Тільки особисте, власне бажання. Що може мене мотивувати, наприклад, проповідувати, готуватись до проповіді? Звичайно, що не всі повинні проповідувати. Але той, хто проповідує, він повинен, звичайно, молитися про це, готуватися до цього, досліджувати, вивчати. Краще, щоб вчитися десь, в якихось навчальних закладах. Як ви думаєте, що це все потребує? Звичайно, часу, зусилля, старання. Цей час, який будь-хто, хто служить, може приділити для своїх власних інтересів чи бажань. Але його треба спеціально виділити для цього. І я вам хочу сказати, що будь-яке служіння, яке звершується в церкві, воно, звичайно ж, потребує часу, зусиль
І воно можливе тільки тоді, коли той, хто звершує це служіння, він любить інших. Інакше воно, по-перше, не потрібне, а по-друге, і неможливе. Отож, інші методи. Єдиний метод впливу – це любов. Ніяких покарань. Коли ми дивимося на Ісуса Христа, дуже цікавий факт. Ми не знаходимо, щоб Він хоч когось засудив. Навіть коли Він дорікає фарисеям, садукеям, Він їх не засуджує. Коли прийшла до нього, привели до нього грішницю, Він її не засуджує. Він може сказати правду. Він може відкрити мотиви. Він може сказати, що насправді ви думаєте. Він може попередити про подальшу відповідальність або куди ви йдете. Але Він не осуджує. І ви знаєте, це дуже важливий факт, який Христос залишив для нас. Не осуджувати. Царство Боже, воно не має цієї властивості осуджувати. Тому що воно є те, яке призначене для виправдання грішників. Христос прийшов покликати грішних до покаяння. Якщо б Він хотів їх засудити, то в Нього були вже всі підстави, щоб їх всіх засудити, всіх нас засудити. Але Він захотів виправдати. І для цього треба, звичайно, щоб більше сили. Для того, щоб виправдати, треба більше сили. Але це той метод, який використовує Царство Боже. І який працює в Царстві Божому. Тому що виправдання або, скажімо так, можливо, не зовсім правильне слово, тому що є слово засудження, а є слово прийняття, прийняти з любов'ю. І ось це прийняття з любов'ю, воно реально міняє людей. Воно дає можливість людям змінитися і виправити якісь певні свої помилки. Наступне, коли згадувати знову ж таки розмову Ісуса і Пилата, то Ісус Христос сказав, що коли б воно було, це царство, з цього світу, то моя служба прийшла і воювала би. Але воно не з цього світу. І Він заявляє про певне паралельне існування. Чому або для чого нема можливості заперечити це царство? Ніхто не може на нього напасти, його зруйнувати. Тому що всі інші царства, вони лежать в іншій площині. Інші царства повстають, воюють між собою, руйнуються, гинуть, пропадає про них пам'ять. Але це царство вічне, ніщо не стоїть поряд із ним. Воно є з іншого світу, і ніхто не може його захопити. Ніхто не може захопити його територій, чи захопити його підданих. Ніхто не може воювати з ним, чи заперечити його. Тому що воно існує, незважаючи на будь-які земні обставини. Воно не із світу цього. І навіть коли ми будемо говорити про сатану, чи про диявола, чи будемо згадувати про нього, і я би сказав так, що існує тільки одне царство, царство Боже. Тому що володар дбає про своїх підданих. А якщо розглядати диявола як володаря, то він не дбає ні про кого. Ні про тих, хто служить йому, ні про тих, хто, скажімо так, не відаючи про це, йде за ним. Він ні про кого не дбає. І його не можна назвати, що він має царство, чи що він є царем. Скорше його можна назвати сепаратистом. Я думаю, це слово для нас сьогодні досить таке актуальне і зрозуміле. І насправді це виглядає саме так. Він є виключно як сепаратист, який повстав проти царства, але не має свого царства і не може мати ніколи свого царства. Тому що Бог є царем всього, єдиним володарем. І він, як написано, своєю славою ні з ким не поділиться. Ніхто не може мати подібного, як він. Тому існує тільки одне царство, і існують люди, які до нього не належать. Це царство ніхто не може ні заперечити, ні перемогти. І ми знаємо прекрасно, що коли віруючі люди навіть і вмирають, чи своєю смертю, чи нещасному випадку, чи під тортурами, ніхто не може їх забрати з цього царства, тому що воно не світу цього. Хто може з ним воювати? Ніхто. І це дійсно прекрасно усвідомлювати, це царство, єдине царство, яке буде стояти вічно. І один із найважливіших пунктів – вхід
вільний. Ви знаєте, багато людей, звичайно, шукають собі хорошого місця для життя тут на землі. Ми знаємо, я думаю, що ми з вами знаємо багатьох, хто, наприклад, виїхали чи в Америку, чи в Канаду, чи в країни, де живеться трошки краще. Але, як я вже казав, в ті країни, щоб виїхати, треба пройти пристальну перевірку, написати багато анкет, багато перевірок, навіть перевірку на здоров'я. Ну, ви не думайте, я це знаю не тому, що туди планую виїжджати, просто знаю. Але в це царство вхід абсолютно вільний. Кожен, хто бажає долучитись до цього царства, може це зробити. І сам цар зазначив про це. Він сказав, кожен, хто покличе Господнє ім'я, спасеться. Хто прийде до мене, я не вижену геть. І ще одне слово, яке він сказав, всі струджені і обтяжені, прийдіть до мене, і я дам вам спокій. Нема жодного виключення. Зауважте, жодного виключення. Вхід абсолютно вільний для всіх. І, звичайно, це прекрасно усвідомлювати, що будь-яка людина може прийти в це царство. Але ми повинні пам'ятати, що як вхід туди вільний, так і вихід звідти ти так само вільний. Бог нікого не насилує, не насилував і не буде насилувати. Він нікого насильно туди не затягує і там насильно не втримує. Що ж я хочу цим сказати? Це царство, так само, як і будь-яке інше царство, має свої закони. І ми частково про них вже проговорили. І великим, звичайно, або найбільшим законом цього царства для тих людей, які прагнуть перебувати в цьому царстві, це є закон любові. Закон любові. І для того, щоб бути дійсно учасниками або залишатися учасниками цього царства, необхідно підкорятися його законам. Бог осміяний бути не може, бо що тільки людина сіє, те саме і пожне. І сьогодні для нас прекрасно усвідомлювати, що кожен в будь-який момент свого життя, звичайно, цей момент це і сьогодні, бо завтра не в нашій владі, може попасти в це царство, може долучитися до цього царства. Але це так само і засторога. Чи я потрібний цьому царству? Чи мене там будуть, ну, скажімо так, тримати? Можливо, через день, через два чи через рік мені дадуть мої документи назад, а там червоний штемпель «Залишити територію». Порушник. Чи може бути таке? Чи можлива, чи існує така можливість? Багато людей не вірять в таку можливість. Але оскільки це царство, і воно має певні свої закони, воно має свого царя, воно має свій устрій, воно має свої межі навіть, бо межі це є ті, які спасені Ісусом Христом, які прийшли туди добровільно, значить, є певна і відповідальність перебування там. І сьогодні хотів би, щоб ми, роздумуючи про це царство, царство Боже, ми пам'ятали про ті закони. Ми пам'ятали про те, що там треба любити. І треба працювати на благо інших. І єдиний осуд, який може бути тут, це є власний осуд, власного гріха. І те, який, скажімо так, засіб від спасіння від цього осуду, це є визнання вини і покаяння перед Ісусом Христом. Тому сьогодні хотів би, щоб ми пам'ятали про це, щоб ми звіщали це царство іншим. Тому що ми можемо говорити людям про багато чого, але коли ми подивимось на Ісуса Христа, ми побачимо найважливіше. Він найчастіше в своїх проповідях звіщав про Царство Небесне. Отож, ми повинні бути подібні до Нього і так само звіщати про це Царство, про можливість входу в це Царство і про переваги цього Царства. Слава нашому Богу! Амінь.
Ми будемо молитися, і сьогодні ми так само будемо молитися по групах, так, щоб ми могли помолитися всі. І я закінчу молитву, і будемо молитися про табори. Звичайно, ми знаємо, підлітковий табір пройшов успішно, все добре. Ми бачимо, навіть певних представників цього табору є. Але сьогодні відбувається дитячий табір. Наразі там якби обстановка добре, все добре. І ми будемо молитися, щоб Бог благословляв. Діти – це дійсно те, в що ми повинні вкладати, про кого ми повинні, напевно, найбільше молитися і пам'ятати. Тому будемо молитися про наших підлітків, про наших дітей. І так само в загальному про церкву. Про церкву, тому що ситуація в державі, вона відбувається і, звичайно, на ситуації в церкві. І ми будемо про це молитися. Тож, давайте розділимось на групи, маленькі групи, і будемо молитися.